Сумське відділення антимонопольного комітету оштрафувало Сумигаз. Причина – ті змушували платити людей за заміну лічильників, тоді як така послуга мала бути безкоштовною. Рішення приймали сьогодні на відкритому засіданні. Ігор Стрільцов розкаже більше. Віра Парфьонова – одна з тих, хто поскаржилась до антимонопольного комітету. Каже, після повірки старого лічильника її змусили купити новий. Як ви вважаєте, якщо одинока жінка отримує 1300 пенсії, це в 17-му році, купити счетчик за 1100? Мій счетчик працював 22 роки, був ще там нормально. Усього таких надійшло 49 заяв. Після перевірки діяльності Сумигазу за 3 останні роки, розповіла головна спеціалістка відділу антимонопольного комітету Людмила Марченко, вони нарахували 11 тисяч подібних історій. Ще 1300 пов'язані із ремонтом приладів обліку. Загальна сума, яку за підрахунками комітету зайво сплатили люди – 12 мільйонів гривень. Є цікаві висновки Великої палати Верховного суду. Під час з'ясування питання про те, за чий рахунок повинно проводитися фінансування робіт з оснащення лічильниками газу, суд правильно керувався частиною 1 статті 3 закону, там такого-то його номер, згідно з якою фінансування робіт з оснащення лічильниками газу населення здійснюється за рахунок коштів суб'єктів господарювання, що здійснюють розподіл природного газу, і покладання такого обов'язку на споживачів є неправомірним. Виходячи з цього, вирішили оштрафувати ПАТ «Сумигаз» на 68 тисяч гривень і зобов'язати впродовж 2 місяців повернути людям гроші. Адвокат «Сумигазу» Ірина Юрченко каже, безкоштовно замінювати споживачам лічильників не мали з чого. У діючому тарифі в ПАТ «Сумигаз» відсутня така стаття витрат. Тобто, відповідно до чинного законодавства, ПАТ «Сумигаз» не має можливості витратити кошти за рахунок тарифу для того, щоб замінити лічильники. Ми проводили відкриті обговорення і за період з 17-го року по 19-й рік ми провели 9 відкритих обговорень, в яких ми намагались збільшити як сам тариф, в якому передбачити як окрему статтю витрат – це заміна лічильників. Але всі ці звернення були НКРЕКП, можна сказати, проігноровані. За словами Ірини Юрченко, у листопаді минулого року Нацкомісія затвердила план розвитку «Сумигаз». Тепер гроші на безоплатну заміну лічильників закладені, а повертати людям гроші і платити штраф не збираються. Ми не згодні з рішенням антимонопольного комітету і будемо оскаржувати його найближчим часом у суді. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМИ.